Так, всем привет, дорогие друзья, с вами Юки и... Артём Наруто. И сегодня мы снимаем Need for Speed Most Wanted на компьютере. Тут загрузку зараз я, можна таке просто зробити. Так, да, і ми тікаємо від копів. Але давай, так, Артём. Я? Ну, хорошо. Да. Давай, може, будемо грати по гонці. Я цю гру проходив вже мільйон разів і рішив її... Не приси, два, чи три, чи чотири. Ну, так. Да. Так от, я рішив її зняти. Думаю, вам де цікава ця ігра, там, взагалі, вона дуже цікава. Проходити її, взагалі, весело. І, взагалі, там, взагалі, такі нерви йдуть на цю ігру, що це капець. Так, да, іменно на босі все-таки, іменно на последнього. Да. Там багато на братовчиків, боже. Короче, ви знаєте все. Все знаєте по ігрі. Так, да, ми можемо, постараємося пройти цю ігру за два дня, бо пам'ятаю, ми колись з тобою, пам'ятаєш, грав колись? Да. Я грав з Юки, і ми пройшли ігру цю за два дня. Да. Да, може, хтось не вірить, але це правда. Правда, ми, він в мене ночував, ми грали, щось, я не пам'ятаю, скільки, да, масло, поняв, все отлично. Думаю, вам хорошо чути. Якщо не чути, якщо що? Артём! Ой, ё-моё! Слышите, чуть-чуть? Всё, тут же кінчається. Так. Всё, хай буде, Артём. Та ладно. Думаю, вам чути. Да, вам чути, короче. Всё, нас тачку було чуть не відібрали. Тільки ми вже граємо з Роні. Його... напарником. Да, а самого першого боса, типа, ну, саме в кінці грі, цього якщо чесно, то не рейзер називається, а брітва. Да, брітва його звуть. Ну, у нього є ще два помічника, Бик і Роні. А Бик потім в кінці грі перейде за нас. Да. Вообще Бек, то цей Бул, його по-разному. Ну, по-разному називають. Да. То він вообще, він не старається, якщо він грає, то дивіться, він вообще, ну, типа не старається, там грає собі. Чекай, я закрию двері. А ти... Давайте, мій друг, пішов закрити двері. Привет, я знову тут, просто закрив двері, там шум йшов, моя сестра там, щось там, не знаю, що вона там робить, ну коротше, шумить. Грається. Да, і шумить. Думаю, мені дуже хочеться це чути. Апка, грає мій рух Юке. Ой, давно вже не грав цю ігру, звісно. Да. А як ти мій друг читав, от куди? Так, да, я теж вже дуже давно цю ігру не грав. Зараз вам скажу. Точно скажу зараз вам. Ура, виграли. Десь приблизно 4 місяці назад я її не грав, цю ігру. 4 місяці не грав. Да, бо я... Роні. Вообще ця тачка прикольна. Вона хоч... Вона в кінці вам додається. Да. Тихо. От, смотрите, дорогі друзі. Это его девушка с персонажей игры. Да. Якщо вам не чути, я можу зараз підкрутити. Почему доказать кисти? Ты меня плохо знаешь. Спорим на что угодно. Я сделаю этот велосипед прямо на старте. Ну-ну, сколько ты готов поставить? 5 штук. 5 штук, что мои ребята его порвут. При чем тут твои цепные псы? Я сам пачкаться не стал. И не было такого, чтобы ты киска решала, что мне делать. Ага. Он же номер 15 в списке.
Бедевай это мелко. У него есть стиль. Ладно, все ясно. Какашка у него есть. Ну, да. Урвайо. То... Торусат. Ну, это как Булл у него прозвисько таке. Да. Это ей Булл вообще. Тож да, у него прізвисько було. Так. Да. Називається Торусат. Давай, може, включайте. Ні, чекай, давай, хай наші підписчики подивляться, як. Ладно. Вже 5 минут. Ладно, это первая серия в наш. Да, первая серия. Давай, за... все, мы играем с Буллом. А когда я буду гонки, я буду скручивать. Ага. А так, думаю, вам нормально? Я вообще не дуже люблю, чтобы голосно было. А еще за нас скопы прицепляются. Да, а скопами, если честно, Юка знає, який я мастер. Ну да. Правда, я не дуже люблю, коли вони за мною чіпляються. Я спеціально, не спеціально, нечайно їх якось вбиваю. Я тільки до них коснувся, все, вони вже падають, бо... А пам'ятаєш п'ятий статус, як ми грали з тобою? Так. Да. О, ми на Поршо таке витворяли. Да, я на Поршо, я вже на Поршо не граю. Я і грав в повню... Я грав на Porsche Carrera, на Mercedes, на Mazda. На Mazda хорошо скопом, нормально теж грати. Ну, тільки да. Заграждення я тупо пробиваю. Але тікати його нормально. Я б... Вона маленька теж. Якраз проходить крізь тому машину, є таке отверстие, якраз хорошо. Так, да. А от якщо джіпи, от знаєте, тако да. Стоять дуже близько. Це, я не знаю, в п'ятому статусі десь таке вже буде. Ну це тільки тут перший і другий статус, як я помню. Давно взагалі ігру не грав. Ну, думаю, вам подобається ігра, якщо чесно, цікаво. Думаю, ви всі грали. Ну, ми захотіли її зняти. Думаю, вам цікаво, як ми будемо грати її. От. Так, кстати, якщо ви замітили, що ми граємо тільки по 13 минут. Це просто так, ну, якщо я знімлю щось більше, то відео в мене не викладеться. От, ви розумієте це? Думаю, ви розумієте це. Я просто вже не маю що сказати, бо такого вам цікавого. Да. Це... У мене є ще свій канал, якщо хочете, не найдіть. У мене там ігра Warface, онлайн гра. Класна гра, дуже всі друзі грають мої. Класна хоч. Ну, правда, я не граю, я думаю, ви знаєте, що я не граю, у мене комп, оце ви бачите, слабенький, він її тягне, оцю, ну, ігру. Да, він тягне цю ігру, і GTA тягне, особливо такі якісь Майнкрафт. Онлайн ігри. Да, Майнкрафт, то він зразу здається, а Майнкрафт, то взагалі, він, ігра йде, ну, лагає страшно. Ми попробуємо за... побистріше пройти цю гонку, щоб далі проходити. Так, да, бо все-таки 13 минут це не дуже так мало, не дуже так багато, щоб знімати. От так. Нас доганяють вже, блін, але ми не здаємося так просто. Хрен, вони доганяють. А, да, хтось один доганяє. Хантер. Хантер. Типа, знаєш, з реслінгу цей Хантер. А якщо... Я помню пістолет Хантер. А я взагалі реслінгом помню, колись малий дивився, це вже не можу. Давно було, так. Да. Да. Реслінг, якщо чесно, вже не йде. Та взагалі... Не, на дважді два він йде, звісно, по ночам. Ой, занесло. Да, по ночам йде? Да.
Да, я знаю, що він йде, але я не дивлюся, чесно. Він вже тупий став до нас. Понікус, малий, дивився, це не. Більше в Ютубі вже сиджу. Так, бо раніше... Знімаю відео, да, таке. Да. Я теж. Скільки? 12. Тобі 12? Да. О, ти старше за мене. Мені тільки 10. О, от нас реально. Взагалі-то 11, бо... в цьому році. Да, буде. Мен, ну, а мені в цьому році 13. Зовсім не... Слышали, блин? Этот трейдер обнаглел очень. Вот. Мені 10 років, буде 11 в серпні, 17 серпня, зараз наш рок квітень. Да. Ага. Скоро у нас будуть канікули, ми будемо теж почаще знімати відео. Да, дуже часто будемо знімати відео, може кожного дня. Якщо мій друг не буде їздити на дачу, копати картошку, я чого. Да. Ну, взагалі-то він цього року до мене, може, на день народження приїде, ну, тому що я це розказую в відео сам. Вже 11 минут. О, ми граємо з Рейзером. Вже 11 минут, зараз доіграємо. Так, да, доіграємо цього. Поскоріше, думаємо, доіграємо. Так, да, думаю, швидше вже треба доігрувати десь 13 минут і... Да, 13 минут. Жалко, що він у нас вже бере цю машину, дуже класно, але на кінці ми її... Да. Проверимо. Да, він підставить нас. Ну, коротше, ви самі побачите. Да. Не будемо наперед розказувати, бо вже не інтересно буде. Угу. Взагалі-то в нього ця машина нормальна, вона завертає так, що, ну, я спочатку думав, що ця машина гавна, але... Якщо як її... ви бачите, да, непогано, от наші любимі копи. Ой, обігнав. А це вже не страшно, бо тому що все одно. Бачите, що? Да, що буде. Все одно зараз. Да. Все одно. О, як завертаю, блях. Ми теж так можемо, а не хуже. Да, ця машина теж беха. От жаль, що не... ну, коротше. Копи самі тікають від мене. Так, треба його якось... О, це тобі за те, що... Блін, береш... залагало. Да. Я ж кажу, комп слабенький. Пішов в тилок базар. Ой-яй-яй, а бачите, він вже вдарився, ой-йо. Йоп, по твоїй мові. Нічого, нічого, виберемося. Все одно нам це вже не страшно, зараз він все одно нас забере цю машину. Воно, блін, спеціально підставив нас. Масло потекло в нас. Да, зараз побачите самі. Десь от тут вже. Да, зараз поворот. Жалко цю машину, дуже класно було. От воно. Ми, все, конець. Да. Може на кінці вже не моєго. Так, да, а далі вже. А ще моторчик у нього прикольний звучок. Да. От тут о. Да. Все. Ой. Все, ми їхати не можемо. Да, жалко. Масло потекло. Ладно, вже время піджимає. Всім спасибо за просмотр. Ставте лайки і підписки. Всім пока.